Всім привіт! В цьому відео покажу вам свої багаторічники, вирощені з насіння. Всі вони були вирощені розсадним способом. Кому буде цікаво подивитися детальні відео, як я це робила, посилання залишу внизу під відео. Аквілегії. Насіння купувала в магазині. Схожість задовільна, рослин вийшло чимало. Єдине, що форма квітки вийшла різна, не така, як була зображена на малюнку на упаковці. Мали бути махрові аквілегії ось такої форми, але різних кольорів. Більшість квітів дійсно вийшли махрові, але форма в них різна. Є також і прості немахрові квіти. Але все ж таки гарні сорти я також отримала. В цілому результатом я задоволена. Була в мене складність з маленькими рослинками в перший рік, коли вже висадила їх у відкритий ґрунт. В тих аквілегій, які були висаджені на більш освітленому місці, влітку листя досить сильно припікалося на сонці. Можливо, видався рік дуже спекотним, а можливо просто тому, що аквілегії дуже ніжні ще в перший рік життя. Але незважаючи на це, всі рослинки вижили. Єдине, що неприглядно виглядали певний час. В наступний рік і надалі такої проблеми вже не було. Навіть в тих рослин, що залишилися рости на тому самому місці. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком, а якщо вам цікаві подібні експерименти, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікавинки. Сон-трава. Дуже я хотіла цю рослинку. Замовляла насіння через інтернет, в людини, що займається продажем насіння власного збору, так як в магазині я не знайшла таких кольорів, які мені хотілося. Потім почала шукати та читати поради по посадці, відгуки людей, які пробували виростити сон-траву з насіння, і засмутилася, що купила насіння. Адже дуже багато людей жалілися, що з насіння виростити їх дуже важко, схожість дуже низька або й зовсім нульова. Але результат перевершив всі мої очікування. Я купувала декілька сортів, схожість більшості насіння була практично під 100%. Лише один сорт червоного забарвлення чомусь гірше зійшов відсотків на 50%. І то можливо, що з моєї вини. Сон-трава перезапиляється, тому вирощені з насіння квіти можуть бути іншого кольору або форми. І дійсно в мене вийшло більше забарвлень, ніж я купувала. А квіти відрізняються формою, є як прості, так і махрові. Але простих вийшло більше, можливо, що махровість складніше передається. Ось, наприклад, таку фіолетову сон-траву з простими квітами я не замовляла. Це вже перезапилення. І білу сон-траву я також не купувала. Вперше сон-трава зацвіла через рік після посіву. Зараз цим кущикам вже 2 роки. Дуже цікаві ніжні квіти. Розцвітають одними з перших в саду. Тому, хто сумнівається, пробуйте та вирощуйте. Але шукайте свіже насіння, щоб не було розчарувань і результат вас порадував. Примули. Одні з моїх улюбленців. Дуже мені вони подобаються. Перші кущики я купувала, але хотілося розвести їх побільше. Тому спочатку пробувала висівати своє зібране насіння. Ось цим кущикам вже 2 роки. Примули, вирощені з насіння, не завжди повторюють ознаки материнського сорту. Тому тут цікаво, що навіть зі свого насіння можна отримати нові кольори. Ось до прикладу, в мене була лише одна жовта примула, ця квіточка, що з самого верху, а всі інші – це вже вирощені зі свого насіння. Квіти відрізняються формою, є як з круглими, так і з різьбленими пелюстками, є як насичено жовті, так і світліші. Ось моя примула, яка в мене була. А ось новенькі з насіння. Ця примула взагалі відрізняється і по формі кущика. Ось ще така цікава новинка в мене вийшла. Такий собі хамелеончик. Як тільки квітка відкривається, має майже жовтий колір.
а згодом вже набирає забарвлення, а в кінці цвітіння вже ось так виглядає. Ось ще один хамелеончик. Як тільки відкривається, квіточка трішки світліша, потім стає червоною. Ось така ще гарна з білою облямівкою вийшла. Але на цьому я не зупинилася, оскільки хотілося все нових і нових примул. Тому вирішила купити насіння різних виробників, щоб отримати побільше нових кольорів. Ці кущики я сіяла минулої весни. Це їх перше цвітіння, ще не дуже пишне, але колір та форму квітки роздивитися можна. Досить вони густенько вийшли, після цвітіння кущики розсаджу на постійне місце. Це насіння я купувала в магазині. Насіння в примули дуже дрібненьке, в упаковці його чимало, то і рослинок вийшло достатньо. Результатом я дуже задоволена, оскільки вийшло багато нових цікавих забарвлень. А ось це я купувала насіння гібридної примули. Це насіння дорожче, і в упаковці його було всього 10 штук. Зійшли вони не всі. Але якщо враховувати ціну однієї дорослої рослини, то навіть з таким результатом вирощувати з насіння вигідніше. Квіти в гібридної примули значно більшого розміру. Цим кущикам також 1 рік, але зацвіли вони ще не всі. Можливо, тут просто гірше місце для них. Дуже цікаво вирощувати примули з насіння. Хто любить експерименти, тоді це точно та квітка, яку варто спробувати посіяти та виростити. До речі, цю білу шовковицю, під якою ростуть примули, я також виростила з насіння. Шовковиця – це моя улюблена ягода. Дуже хотілося мені з білими плодами, і ось тепер маю. Мак східний. Ось такі молоденькі кущики, їм всього 1 рік. Висівала їх минулої весни, також розсадним способом. Насіння дрібне, в упаковці його багато, схожість гарна. Насіння купувала в магазині. Трішки були труднощі в мене зразу після сходів, оскільки дрібненькі рослинки дуже ніжні, можуть хворіти на чорну ніжку, але при цьому потрібно ґрунт регулярно зволожувати, поки достатньо не розвинута коренева система, тому що як тільки верхній шар ґрунту пересихає, дрібненькі сходи також зразу засихають. Потім після висадки у відкритий ґрунт ще мурахи постаралися, кілька кущиків знищили. Але незважаючи на все це, рослин вийшло достатньо. Деякі кущики викидали бутони вже восени в рік посіву, але погода була холодною і бутони так і не відкрилися. Купувала я суміш кольорів, але всі маки в мене вийшли червоного кольору. Ще декілька маленьких саджанців не зацвіли. З маком я отримала розчарування, оскільки червоних маків в мене і так було достатньо, а хотілося саме інших кольорів. Такого результату я не очікувала, що з цілої упаковки, де мала бути суміш кольорів, не попадеться хоча б декілька різних забарвлень. Причому поки рослини були маленькі, листочки в різних кущиках відрізнялися за кольором та формою, і я була впевнена, що квіти будуть різних кольорів. Доведеться тепер це щастя роздавати, оскільки мені вони не потрібні в такій кількості в одному кольорі. Єдине, що радує, це ось ті красені, які я купувала саджанцями в минулому році. Спробую тепер зібрати з них насіння та посіяти. Покажу вам потім результати, що з цього вийде, оскільки мак також може перезапилятися, якщо поруч ростуть різні сорти. Обрієта – багаторічна ґрунтопокривна рослина. Під час цвітіння повністю вкривається дрібними квітами. Дуже мені подобається цей колір. З однієї упаковки насіння в мене вийшов ось такий невеликий кущик. Тут було посаджено декілька рослин. З обрієтою результат скромніший вийшов, ніж з іншими рослинами. Схожість в мене вийшла невисока. Ось такі мої результати. Всі ці рослини були вирощені розсадним способом.
Я вважаю, що результат явно вартує тих зусиль. Тим більше це дуже цікаво, коли з нетерпінням очікуєш першого цвітіння, який сюрприз буде з кольорами. В більшості випадків, окрім маків, сюрприз був приємний. Діліться в коментарях під відео вашим досвідом вирощування квітів з насіння. Всім дякую за увагу, буду вдячна за ваші лайки і до зустрічі в нових відео!